Місія «Христос є відповідь» за 3,5 роки організувала кілька десятків благодійних акцій, в рамках яких усі охочі мали змогу безкоштовно обстежитися в окуліста. Цього разу вони приїхали в Національний університет «Острозька академія». Ми такі зайняті в цьому житті, і нам дуже часто ніколи подумати про своє здоров'я. Ось, і приємно, що є люди, які думають про нас, які дбають про нас і надають нам таку можливість, приїхавши до нас на роботу, в наш заклад. Студенти, викладачі та інші працівники Острозької академії могли не лише обстежитися та отримати консультацію фахівця, а й при потребі вийти від нього з новими окулярами. Студенти і викладачі, вони в основному працюють очима. І сьогодні праця з комп'ютером, вона дуже впливає на зір. Тому ця акція вкрай необхідна для студентів і для викладачів. Багато з нас вже користуються окулярами. Але ось для мене особисто я не підозрював, що в мене є початок захворювання катаракти. Студентка економічного факультету Наталія уже вдруге навідується до окуліста, який приймає в рамках цієї акції. Каже, вирішила прийти знову, адже слідкує за своїм зором і намагається регулярно відвідувати офтальмолога. Це дуже корисно і актуально в наш час, адже зір дуже потрібний для кожного, і в теперішній світ технологій дуже важко за ним слідкувати і дуже важко його підтримувати в нормальному тонусі і в нормальному стані. На благодійну акцію мали можливість прийти також і всі охочі жителі Острога, аби обстежитись у спеціаліста. Порівнюючи з тим, як ми, власне, вже колись проводили цю акцію, мене дуже радує, що дуже велика кількість і студентів, і працівників академії. Це дуже корисна річ, це практична річ так само. І паралельно при такій хорошій справі люди отримують і добру звістку, дізнаються про Бога. І таким чином, я думаю, це дуже класно і дуже цілюще для них і для їхнього життя. Усі, кому вдалося відвідати офтальмолога, дякували за надану їм допомогу. В свою чергу місіонери церкви «Христос є відповідь» планують і далі проводити такі акції в офтальмологічних клініках по всій території України та допомагати всім, хто цього потребує.